З 18 серпня спеціальна комісія розпочала перевірку освітніх установ до роботи в новому навчальному році. Особлива увага – освоєння бюджетних коштів на капітальні та поточні ремонти в закладах освіти. Цього року на ці потреби було передбачено понад 3 мільйони гривень. Дійсно, було в цьому році зроблено дуже багато робіт, ремонтних робіт. Ми намагалися заакумулювати кошти і більше уваги приділити саме проблемним питанням, ті, які дороговартісні, які потребують значних фінансових витрат. Вже попередньо ми повідомляли, що в цьому році, незважаючи на таку складну ситуацію, але на саме капітальні ремонти, ремонти шкіл було виділено понад 3 мільйона гривень з міського бюджету. Тому було зроблено і дахи, і інші такі роботи багатовартісні. І сьогодні ми маємо бачити вже можливість, як наші школи, садочки готові до навчального року. Головне, чим цього року пишаються в дитячому садочку номер 28 – відремонтованим центральним входом, половиною покрівлі та спортивною залою. Безумовно, проведено і косметичні ремонти в групах та інших приміщеннях. Потрібно зауважити, що роботи виконані не лише якісно, а й креативно та яскраво. Казковою атмосферою зустрів і садочок номер 9, який також влітку готувався до прийому своїх юних вихованців. Особливо хочеться відмітити наших дитячі навчальні заклади, адже там кожного року ми бачимо, що не лише завдяки коштам чи фінансам намагаються якимось чином покращити ремонтні роботи, а навіть включається така творчість, різні вигадки, оздоблюють класи, коридори, щоб діткам було веселіше і було приємніше. Коли відвідуєш дані заклади, одразу ступаючи на поріг, відчуваєш атмосферу комфорту, спокою, такого дитячого дійсно натхнення, розуміючи, що працювати і турбуватися треба в першу чергу за наших дітей і наших учнів. Значно покращена матеріально-технічна база та умови для комфортного навчання і виховання дітей в школі номер 1. Проведені ремонти в усіх класних аудиторіях, в кабінетах, в їдальнях, в спортзалі. Тому я хочу дуже подякувати і міській владі, і спонсорам, і батькам за те, що багато приділили уваги, допомогли, надали нам матеріали, надали допомогу у проведенні тих ремонтних робіт, які ми запланували разом з батьками і які ми реалізували. У нас придбані і телевізори, у нас придбані класні дошки, меблі, зроблені стелі, обладнані класи для того, щоб дітям було комфортно, гарно навчатися і щоб вони мали гарні результати у цьому навчальному році. Зважаючи на незадовільне фінансування освітніх установ та дефіцит міського бюджету, левова частка ремонтних робіт в більшості навчальних закладів виконана за кошти батьків і спонсорів. Розуміючи, що на сьогоднішній день без такої допомоги не обійтися, головне, що вимагають представники влади у керівництва шкіл і садочків – детальний звіт перед батьками за використані фінансові ресурси. Я хочу подякувати теж дуже нашим батькам, всім, хто долучається до цих робіт, спонсорам. Безумовно, є багато проблем. Не хотілося б, звичайно, щоб всі ці проблеми лягали на плечі лише батьків. Тому ми впевнені і будемо робити все для того, щоб кожним роком все більше і більше покращувати нашу матеріально-технічну базу шкіл. І все ж таки, щоб менше лягало навантаження на батьків. Це не, на мою думку, це неприйнятно. І має на себе брати фінансування повністю, чи то міська рада, відділ освіти, держава за всі освітні заклади. Це найголовніше. Не краща фінансова ситуація і в позашкільних навчальних закладах. Проте силами колективів і тут намагаються створити максимум комфортних умов для корисного дозвілля своїх вихованців. Ми пофарбували підлогу в усіх класах, в коридорах, закінчили внутрішній туалет і переклеїли шпалери в деяких класах. І пофарбували батареї, вікна, двері. От такий більш-менш косметичний ремонт. Серед проблем, озвучених директорами закладів, ремонти покрівель, стель та фасадів, заміна вікон, покращення матеріально-технічної бази. Усі пропозиції будуть занесені до єдиного реєстру для подальшого фінансування та реалізації.
Збираємо пропозиції від всіх шкіл, незважаючи, що складна ситуація. Ми хочемо бачити повністю перелік по всіх навчальних закладах, по дитячих установах, нагальні проблеми, питання, які потребують першочергового вирішення. Ми будемо формувати такий перелік і відповідно до тих фінансових можливостей будемо вирішувати те чи інше питання. Планується повністю розмістити його на сайтах відділу освіти, міської ради, щоб кожен охочий міг побачити, коли які ремонтні роботи плануються, які поліпшення плануються. Також, безумовно, всі ті кошти, які витрачаються, чи це кошти з міського бюджету, чи це батьківські кошти, немає значення. Кожен повинен бачити, на що і як витрачаються дані кошти. Тому, в першу чергу, ми звертаємо увагу і дирекції, особливо, де йде мова за батьківські кошти, щоб кожний батьківський колектив знав, на що і як витрачаються кошти. І саме найголовніше, вони брали участь в тих питаннях, ремонтних питаннях, вирішувати, що необхідне для їхніх дітей, що першочергове є для того, щоб там чи придбати, і що буде впливати дійсно на якість навчання для їхніх діток. Це саме найголовніше. Ну, а ми, в свою чергу, мусимо забезпечити всі фінансові можливості і матеріальну базу для того, щоб дітям було комфортно, безпечно і саме найголовніше, щоб вони отримували якісні діти. Протягом 3 днів будуть перевірені усі освітні установи. Про результати роботи комісії ми інформуватимемо вас в наступних випусках новин.